Ми з вами в школі села Бобрик-1. Вона найменша з усіх, хоча навчаються тут 98 учнів та викладає 17 вчителів. Для дітей створені максимальні умови комфорту, світлі та чисті класи. Але побачили ми і недоліки. В школі немає окремого приміщення для їдальні. Діти харчуються прямо в коридорі. Для цього спеціально розставляють ось ці столи та стільці. Занадто маленьким виявився спортивний зал. Поговорити з кимось в школі Бобрику-1 нам не вдалося, тому відправляємось в наступну школу. Школа Бобрика-2 більша за масштабами, ніж Бобрику-1. Тут навчається 90 дітей та працює 19 вчителів. Класи великі, обладнані, є бібліотека в окремому кабінеті та спортивний зал. А ось їдальня розрахована на невелику кількість дітей і знаходиться в окремому приміщенні. Батьки та вчителі з болем в серці уявляють собі, що їхню школу можуть закрити. Ми дуже довольні нашою школою, у нас дуже гарна школа і створені дуже гарні умови для дітей, дуже гарні вчителі. У школі працюють досвідчені вчителі. Наші діти неодноразово приймали участь у районних олімпіадах, були переможцями районних, приймали участь в обласних олімпіадах, теж займали непогані місця. Тепер нас чекає третя школа – Янишівська. Саме її профільна комісія попередньо визнала найбільш придатною для статусу основної. Приміщення школи типове, сучасне, отже відповідає всім умовам для навчання дітей. Вона розрахована на 480 учнів, і це найбільша кількість у порівнянні з іншими двома школами. В Янишівській школі покабінетне навчання, класи великі, світлі, сучасно обладнані. Є велика бібліотека і навіть музей. Саме в Янишівській школі найбільший спортивний зал – 180 квадратів. Він дійсно може дати комфортні умови для спортивного розвитку учнів. Вразили також і масштаби їдальні – 135 квадратів. Порівняно з іншими школами, тут можна розмістити відразу велику кількість школярів. За долю Янишівської школи переживають її батьки, вчителі та мешканці села. Вони закликають батьків інших шкіл все ж таки зробити вибір обдумано – обрати найкраще. Якщо будуть оптимізовані навчальні заклади, із трьох шкіл буде створена одна, то буде більша можливість, скажімо, обладнати цю школу сучасними засобами навчальними. Буде більша можливість колективи підібрати. Хотіли сказати, що наша школа достойна і адекватно це рішення повинно вирішитися якби з правдивої сторони, так як найкращу школу повинні залишити. Я хотіла би звернутися до всіх батьків, всіх трьох шкіл, які будуть оптимізуватися, на те, щоб батьки якось обдумали ще раз і вирішили, прийняли адекватне рішення, тому що ми ще боремося не за села, не якісь там інтрижки, а ми боремося все-таки за наших дітей і за майбутнє. Тож я би хотіла, щоб кожен подумав про те, що давайте ми все-таки создамо школу майбутнього, де будуть навчатися наші діти і де буде їм дуже добре і зручно. Місцева влада підтверджує, без оптимізації, ймовірніше всього, неможливо обійтись. Адже грошей на утримання всіх шкіл не вистачає. Наголошують, що оптимізація має і свої плюси. При оптимізації держава буде давати на одного учня 9 тисяч, а нас витрачається на даний момент від 17 до 23. У нас бюджету просто-напросто не хватить. У нас бюджет по прошлому році 3,5 мільйона. На наші школи і садики витрачається 8,600 мільйона. Тобто ми не можемо. У нас просто денег не хватить на це. Буде краще, коли це буде оптимізовано, коли це будуть потужні класи, коли це буде вкладування коштів в один серйозний об'єкт. Максимум два, а не в шість об'єктів, які існують на території сільської ради. Оптимізація неминуча, так вважають і відділи освіти Любашівської райдержадміністрації. Підтвердили, що саме Янишівську школу профільна комісія попередньо визнала найпридатнішою для статусу основної. Для підвозу дітей з інших шкіл закуплено автобус і планується ще один. Цього, запевняють, достатньо. При огляді ось цих навчальних закладів комісія дійшла висновку, що найкраще було, якщо оптимізувати ось цю мережу цієї сільської громади, якщо оптимізувати мережу навчальних закладів, краще було б взяти за основу, це як основний навчальний заклад, не опорний, основний, це Янишівську загальноосвітню школу 1-2 ступенів. Це типова школа, вона будувалася як школа з відповідною інфраструктурою, з майстернями, з їдальною, спортивною залою, з просторими кабінетами.
Батькам всіх трьох шкіл треба добре і виважено обміркувати питання з вибором школи. Адже якщо так і не знайдеться оптимальне рішення проблеми і будуть продовжуватися конфлікти, чвари та суперечки, існує ще й третій варіант, який навряд чи стане кращим. Тоді дітям всіх трьох шкіл можуть запропонувати навчання в опорній школі селища міського типу Зеленогірське. Олена Логінова, Анастасія Даманська, «Факти».